Всім привіт! Радий вас знову бачити на каналі. І сьогодні до вашої уваги балачки про годинники серії Tactics, які стають все більше і більш популярними. Якщо конкретніше, то сьогодні поговоримо про Tactics Delta і Tactics 7. Поглянемо на них, дізнаємось відмінності та зробимо висновки, чи актуальні вони на сьогоднішній день. Модель Tactics Delta вийшла в 2020 році, після моделі Tactics Charlie. Delta має три варіації. Звичайна, та яка буде сьогодні на огляді, а також модель Sovar і Sovar Ballistics. Вперше балістичний калькулятор з'явився саме в цій серії, але тільки в моделі Sovar Ballistics. Стандартна версія та версія Sovar цього немає і не зможе мати. Забігаючи трохи наперед, в серії Tactics 7 прикладну балістику з коробки має також одна модель – Pro Ballistics, але її можна отримати на будь-яку модель з цієї серії, придбавши ліцензію в одному із застосунків Garmin. Про це трохи пізніше. Повертаємось до моделі Delta. Всі три серії були випущені в стальному корпусі з DLC-покриттям. Воно менше старається при контакті з ремінцями або одягом, тобто зберігає зовнішній вигляд довше, ніж просто пофарбований метал. Цікаво, що попередня серія та наступна були випущені з титановими накладками, а не стальними. І для мене немає значення, як вони дряпаються, бо якщо носити необережно, можна подряпати будь-який матеріал. Для мене цікава різниця в вазі. Це мінус 9 грамів. Та чудовий приклад, який я люблю показувати. Для максимального полегшення ще вставляємо неоновий ремінець. І ось вже велика різниця. Звісно, що в будь-яку модель можна вставити неоновий ремінець та отримати зручність та полегшення. Але це чудовий приклад. Мінус 9 грамів на корпусі, мінус 20 на ремінці, і ось вам зовсім інші відчуття. Також вся серія Delta має один розмір корпусу, а точніше діаметр 51 мм, товщина майже 15 мм, та екран розміром 1,4 дюйми. Ідеальний розмір екрану. Більше, мабуть, не хочеться, менше також. І ще всі моделі Tactics мають сапфірове скло. Приємний бонус. Дуже круто, коли тобі не треба думати, як захистити екран. Клеїти якесь додаткове скло або плівку. Звісно, що сапфір більше блікує, але це не така вже й проблема. Взагалі, можна сказати, що модель Tactics Delta – це той самий Fenix 6X, в якого є багато варіацій. Tactics Delta має трохи інший дизайн безеля, але функціонал практично однаковий, за винятком декількох тактичних функцій, які я зараз покажу. А ви вже самі вирішуєте, наскільки вони тактичні та наскільки вони можуть бути вам потрібні. Затиснувши верхню ліву клавішу, ми потрапляємо в меню управління, в якому є функції, які відрізняють моделі Tactics від звичайних моделей. Точніше, їх сюди потрібно додати. Отже, ми бачимо літачок. Це значить, що це режим польоту. І увімкнувши його, годинник в один клік вимикає всі бездротові зв'язки, такі як Wi-Fi, Bluetooth та ANT. Все це також можна відключити на інших моделях, але в самих налаштуваннях та почергово. Ще тут є режим Stealth, який також робить все те саме, що й режим літака, але ще й приховує дані GPS. Тобто в обох режимах ви можете записувати тренування, користуватись мапою, але в режимі Stealth годинник не зберігає в фід-файлі GPS-координати. В Garmin Connect вони не потрапляють і, звісно, не відображаються в страві чи ще там десь. У звичайних моделях такого зробити не можна. Це вже окремо в застосунках, які відображають вашу активність, ви можете приховати локацію. Проте сам файл матиме ці дані. Далі в нас є режим нічного бачення. В цій моделі він просто вимикає підсвітку екрану у всіх сценаріях та пульсометр. Це ви також можете зробити в будь-якій моделі, але тут це робиться в один клік. Ще тут є базова точка. Це умовно тактичний елемент навігації. Ви додаєте цю точку під час секретного завдання. Це може бути ваше поточне місце знаходження. Також її можна додати за координатами або обрати зі збережених точок, які були створені раніше. Та якщо годинник спіймає GPS-сигнал, ви зможете бачити напрямок до цієї точки та пряму відстань до неї, або відстань, на яку ви від неї відхиляєтесь. Тепер переходимо з меню управління до профілів занять. І тут бачимо тактичне тренування. Це, по суті, звичайна ходьба або біг, але з іншими екранами даних. Якщо коротко, то цивільні та військові формати координат відрізняються, а моделі Tactics можуть відображати координати одразу в двох форматах – широта-довгота та MGRS. Знову ж таки, цікаво почути думку від військових, чи дійсно це потрібно хоча б 1%. В кого, як не в українських військових, питати, який насправді повинен бути годинник та який в нього має бути функціонал. Я маю на увазі тактичні годинники, якщо, звісно, вас ця назва не смішить. Ще тут можна знайти таку функцію – планування від точки маршруту. По факту це просто додавання точки за координатами. Її можна просто зберегти, а потім вона буде знаходитись в збережених об'єктах. Для того, щоб по-справжньому спланувати якийсь маршрут в годиннику, треба зайти в будь-який профіль активності або в навігацію, натиснути «Навігація», «Записи для змагання» та «Створити». Тут можна знайти ту саму точку,
ось вона, або обрати іншу, яка вам потрібна, та прокласти маршрут до другої точки, або скористатись мапою, за координатами тут не можна. І остання фішка з цього меню – це профіль парашут. Як на мене, найцікавіший профіль занять в моделях Tactics. Я ніколи не робив стрибків з парашутом, і по факту розказати, як воно на ділі, я не можу, але коротко розповім, що тут є. Суть цього профілю – за допомогою GPS розрахувати точку викидання та приземлення. Тут є три режими. Перший – це стрибок з високої висоти, парашут розкривається одразу. Другий – стрибок з високої висоти, парашут відкривається низько. Або, я так розумію, коли вам потрібно. І третій режим – парашут розкривається одразу. Наприклад, заходимо в перший. Далі потрібно обрати точку, де парашутист має розкрити парашут, або почати спуск. Ввести дані про висоту стрибка, вітер, кидок вперед, враховуючи швидкість літака, та точку, де парашутист має вистрибнути з літака. Ось така от навігація в небі. Цікаво, чи доречно це на справі, чи є час поглядати на годинник та орієнтуватись по ньому. Якщо хтось це робив з годинником Garmin, напишіть. Остання опція, яка відрізняє цю модель від лінійки Fenix 6, це функція видалення всіх даних. Її можна поставити на гарячу клавішу. За замовчуванням вона вже стоїть. Тобто ви затискаєте необхідну клавішу і через 10 секунд годинник скидає всі налаштування та видаляє всі дані. Тобто всі ваші точки на мапі, маршрути та тренування зникають з годинника. Зараз подивимось, як це виглядає. Що стосується відстеження фізичного стану. Не люблю про це довго говорити, бо насправді за останні 5 років нічого практично не змінилось. Якраз саме після цих моделей. Tactics Delta має пульсометр 3-го покоління, якого цілком достатньо для відстеження фізичного стану, а конкретніше для моніторингу вашого пульсу, на основі якого якраз і базуються всі показники, такі як body battery, стрес, варіабельність серцевого ритму, а також оцінка та аналіз вашого сну. Ще ця модель має пульсоксиметр для відстеження рівня кисню в крові, а також тренувальний стан, в якому ви можете відслідковувати, прогресуєте ви чи ні. Ще тут є показник VO2 Max та прогнозовані результати на 4 дистанціях. Це стосується тільки бігу. Ну і частенько я забуваю про це сказати, але не сьогодні. Ця модель ще має NFC. Garmin Pay без усіляких проблем працює в Україні. Жодного разу за останні 5 років не було ніяких нюансів. Тож спокійно зможете підтягнути сюди банківську картку за допомогою додатка Garmin Connect та використовувати безконтактну оплату. Альтіметр, барометр, компас та датчик температури ця модель має. Все це було навіть на першій моделі Tactics Bravo. І це необхідно завжди перевіряти, коли купуєте годинник, який вже був у використанні. Мабуть, все найцікавіше про цю модель я показав. Думаю, що про сонячну підзарядку розпинатись не слід, бо Tactics Delta Solar зовсім не та модель, в якій слід розглядати цей бонус. Не питайте чому, а краще подивіться інші мої відео, наприклад, про Instinct 2X або про Fenix 8. Єдине, чого, на мою думку, бракує цій моделі, це сенсорного екрану та точнішого GPS-приймача. Але саме це якраз і з'явилось в наступній моделі Tactics 7, про який я далі і розповім. А також покажу порівняння датчиків цих моделей та тести на автономність. А ви не забудьте поставити вподобайку та підтримати це відео коментарем. Отже, модель Tactics 7 вийшла в 2022 році і насправді отримала великий апгрейд, через який ціна на них ще й досі сильно тримається. Окрім функціоналу, змінився і дизайн. Не можна про це промовчати. Tactics 7 став більш охайним, має не такий масивний безель, до нього повернувся титан та збільшена сонячна панель в моделі Pro та Pro Ballistics. Я згадував раніше, що в цій серії прикладну балістику з коробки має лише одна модель, яка коштує на $300 більше. Але цей функціонал, на відміну від попередньої серії, можна отримати через додаток AB Synapse. Коштує це всього $300, і якщо цей інструмент дійсно вам потрібен, то думаю, це не буде великою проблемою. Те саме стосується і моделі Tactics 7 Pro Solar. Прикладну балістику потрібно купувати за $300. Єдина відмінність від стандартної моделі – це сонячна панель та ось цей неоновий ремінець. Особисто мені він дуже подобається. Стандартна модель йде з ось таким силіконовим ремінцем, який вам, мабуть, вже дуже знайомий. І якщо ви хотіли подивитись про балістичний калькулятор, то, на жаль, вам не до мене. Я в цьому не розбираюсь, нічого про це не знаю, але залишу посилання на відео, в якому розглядаю цей функціонал та пояснюю, що до чого. А тепер до більш зрозумілих апгрейдів цієї моделі. Як і Fenix 7, Tactics отримав ліхтарик. Мабуть, Garmin і не уявляв, наскільки користувачі будуть в захваті. Ці ліхтарики захватили всесвіт. А ще в цю модель замість червоного світла додали зелене. Тому що червоне – це червоне, а зелене – це тактичне світло. Насправді воно дійсно менше подразнює зір при тривалому використанні та не так кидається в очі в темряві. Проте краще освітлює предмети.
Ось така думка. Також не можна промовчати про сенсорний екран. Розумію, що багато хто звик користуватись клавішами і вам цього достатньо, але як на мене цьому функціоналу дуже бракувало управління сенсором. Особливо в навігації. Це як мінімум в декілька разів пришвидшує процес огляду мапи. Також значно легше задати нову точку для навігації та взагалі обрати її на мапі. Ще моделі Tactic 7 отримали функціонал авіації. Сам профіль активності для польотів і всі необхідні налаштування, які ви зараз бачите на екрані. Я не пілот і не можу оцінити, наскільки це круто або чого тут не вистачає. Якщо шукати якісь огляди в Ютубі на подібну тематику, можна сказати, що контенту практично немає. Ніхто не хоче ділити своїм досвідом використання цих функцій в авіації. Йдемо далі. Ключовими змінами, на мою думку, є новий GPS-чіп і Dale. Автономність та датчик пульсу. Новий пульсометр я сильно нахвалювати не буду, про це скажуть самі показники при тестуванні. Отже, що я зробив? Зарядив обидва годинника до 100%, десь о 7 вечора. Поставив однакові налаштування GPS, яскравості, затримки яскравості та частоту запису даних. Трохи побігав, спав з ними та наступного дня катався на велосипеді. Але все по порядку. Перед пробіжкою я навіть вдягнув нейлонові ремінці, для того, щоб краще притиснути до руки, бо в першу чергу це був тест пульсу. Пробіжка була коротка, 5 кілометрів. І аналізувати пульс я буду в порівнянні з висотою, бо на маршруті була не одна гірка, а вони якраз чудово впливають на пульс. Середній пульс практично однаковий, а максимальний не зовсім, і він був зафіксований в різний час. Чи здивований я? Ні разу. Отже, що ми бачимо? В цій битві чомусь вирішив програти Tactic 7, тому що не тільки запортачив невеличку ділянку по пульсу, а ще й висоту. Не знаю, з чим це пов'язано, ця картина реалістичніша, тому що це була дорога назад і тут це більше схоже по градієнту. Але дуже важливо не робити висновки, тому що наступного разу ситуація може бути протилежна з будь-якими моделями. Зазвичай нові моделі трохи краще пишуть висоту та пульс. Не знаю, що це знайшло на Tactic 7, нещодавно я ходив в гори, користувався на навігацію, постійно моніторив висоту, все було чудово. Навіть ідеально. Можливо, справа в тому, що якраз перед пробіжкою була тривога. Ми довго не могли спіймати GPS та він якось підглючив. Але висоту моделі Phoenix пишуть не тільки по GPS, а ще й по альтіметру, якщо я правильно все розумію. Тому не можу розгадати, що саме сталося. Що стосовно пульсу під час сну. Ось дані після першої ночі. Мінімальне значення за останні 4 години майже однакове. І сам графік за ці 4 години теж схожий. І ось після другої ночі. Теж саме. Дуже схожий графік та мінімальне значення. Єдине, що в Tactic 7 можна переглянути показники не тільки за останні 4 години, а в будь-який час протягом останньої доби. Якщо нічого не робити, сидіти відпочивати, то пульс буде однаковий. Різниця в показниках буде мінімальною та несуттєвою. Далі ми порівняємо запис GPS-трека, а потім буде висновок щодо автономності після 2 днів активного користування. На другий день я хотів добряче покатати, хоча б декілька годин, але довелось довго чекати, поки орки перестануть запускати свої шахеди. Через 2 години я все ж таки повернувся з Південної Америки в Україну та зміг запустити велозаїзд на обох годинниках. Налаштування були однакові, екрани даних також. Обидві моделі були в абсолютно рівних умовах та навіть знаходились поруч. До наступного збою сигналу я встиг накатати 11 кілометрів. Потім довелось зберегти тренування та почати новий заїзд, який я успішно записав без збоїв та усіляких нюансів. Цей запис ми і порівняємо. В них навіть загальний підйом вийшов однаковий, з точністю до метра. Червоний колір – це Tactic 7, а синій – Tactic Delta. Подивіться, яка краса. Як все чітко та рівненько. Ну, майже. Якщо вдаватись в деталі, заради яких я це робив, то можна побачити, що нова модель точніше малює трек. Лінії більш реалістичні. Це стосується різких поворотів та ділянок, де їх взагалі багато. Якщо рухатись прямою дорогою, то ми вже навіть не зможемо визначити, яка модель краща. Ось, наприклад, я заїхав у парк. Він досить маленький, з різкими поворотами. І Tactic Delta іноді показує менш реалістичну траєкторію мого руху. Але є такий момент, що чим більша швидкість, тим менша різниця. Тобто при записі велосипеда різниця мінімальна. Особливо на ділянках, де немає поворотів. Але якщо ми візьмемо ходьбу, то ситуація змінюється. Це прогулянка по парку на 3-й день мого нерозлучного користування обома годинниками. Червоний колір Tactic 7, синій Tactic Delta. І тут ми вже бачимо, що Delta має забагато зайвих смичків. Та нереалістичність
логічну траєкторію мого руху. Так, модель Tactic 7 має двохчастотний GPS-приймач, але навіть звичайний режим в нових моделях демонструє значний прогрес. Що стосується автономності, по завершенню мого користування в Tactic 7 залишилось 84%, в Delta – 78%. Це 2 доби, протягом яких було півгодини бігу, 2 години велосипеду та 2 прогулянки по 20 хвилин. Дуже добре, як на мене. Новіша модель взагалі тримається фантастично. Це, звісно, не ендуро, але недалеко від нього. Режим нічного бачення в цій моделі такий самий, як і в попередній. Ніяких змін. Але через рік після випуску Tactic 7 вийшов Tactic 7 AMOLED, в якому цей режим працює інакше. В ньому можна обрати зелений або червоний колір екрану. Також модель з AMOLED-екраном отримала ще новіший датчик пульсу з підтримкою ЕКГ, який доступний не у всіх країнах світу. Чому? Дивіться у цьому відео, яке є на каналі. Ще в них з'явився показник подолання схилу та показник витривалості. Але потім, після оновлення, ці віджити також з'явились на всіх моделях Tactic 7. Якщо не брати відмінність екрану та датчик пульсу, по функціоналу моделі абсолютно однакові. Garmin Share – одна з нових функцій, яка з'явилась в Tactic 7, за допомогою якої можна миттєво передавати створені тренування, маршрути та збережені об'єкти на інший годинник, який теж підтримує цю функцію. Також з програмних фішок тут з'явився миттєвий запис фізичних показників, який триває 2 хвилини та видає інформацію про ваш пульс, варіабельність, стрес, рівень кисню в крові та частоту дихання. І ранковий звіт, який теж заносить зранку інформацію щодо якості вашого сну, відновлення та всіх інших показників, які туди можна додати. Додати можна чимало, будете сидіти вранці і роздивлятись 5 хвилин. Але це не головне. Головне, друзі, це ви. Дякую, що дивитесь, бережіть себе та до зустрічі.